Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. У Миколаєві зросла кількість хворих на кір. Триває імунізація. В спорткомплексі «Водолій» розпочався дводенний чемпіонат з плавання. Студентські роботи з декоративно-прикладного мистецтва представили у будинку художника. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. З початку 2019 року в Миколаєві на кір захворіло 149 людей. З них 38 – діти. За аналогічний період 2018 року було зареєстровано 37 хворих. Прикро в тому, що все-таки більше хворіє в три рази майже дорослих, ніж дітей. Це свідчить про те, що все-таки є у нас ті прошарки населення, які не імунізовані проти кору, і сьогодні вони потребують додаткової імунізації. Із захворівших у нас є випадки такого масового захворювання – це школа-інтернат номер 2. Два випадки у нас є в гімназії номер 3. І в 13 випадків серед дітей – це школа-інтернат номер 2, і в тому ж таки другому інтернаті 10 випадків захворіло дорослих. Кір передається повітряно-крапельним шляхом через контакт із хворим. Через сліз, який виділяється безпосередньо при чханні, при розмові, при кашлі, віріони потрапляють в навколишнє середовище, і при вдиханні людини безпосередньо даних частин слизової відбувається зараження на кір. Перші прояви кору – сип, нежить, кашель, підвищення температури. Лікар-інфекціоніст В'ячеслав Шкляров каже, при проявах хвороби слід одразу звертатись до лікарів. У вечірній час можна викликати швидку допомогу. Якщо кір ускладнюється, то ми бачимо наявність ларингітів, ларинготрахеїтів. Якщо кір ускладнюється, то ми бачимо наявність ларингітів, ларинготрахеїтів. Це особливо в період катаральних явищ. Кір обтяжується. Ларингіти і ларинготрахеїти можуть бути як ранні, так і пізні. Також ми можемо спостерігати розвиток пневмонії. У Миколаєві триває імунізація від кору. У нас вже щеплено більше 2500 населення, причому щеплюються як дорослі, так і діти. Щеплюємо ми і контактних осіб. Щеплено, от, наприклад, 120 осіб школи-інтерната номер 2. Це ті вчителя, вихователі і ті діти, які контактували з хворими на кір. Зробити щеплення від кору можна, звернувшись до свого сімейного лікаря. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Курс на вступ до Євросоюзу і НАТО закріпила в Конституції Верховна Рада. За таке рішення проголосували 334 народні депутати. До парламенту законопроект на початку вересня вніс президент. От як рішення Верховної Ради прокоментував заступник голови фракції «Блоку Петра Порошенка» Олексій Гончаренко. Тепер європейська інтеграція – це не просто є бажання, це є обов'язок української влади, президента, кабінету міністрів, Верховної Ради. Конституція каже, взагалі, що це за держава, яку державу ми будуємо і куди вона рухається. І тепер це чітко прописано, що наш напрямок – на Європу. І тому це надзвичайно важливо, це є засаднича річ якраз для Конституції. Не підтримали законопроект представники опозиційного блоку. Нас в НАТО ніхто не чекає, і в ЄС ніхто не чекає. Про це говорили вищі посадові особи цих поважних організацій. Що найближчі 20-25 років Україну ми там не чекаємо. По-друге, для того, щоб приймати рішення от таких дуже важливих стратегічних питань розвитку країни, необхідно провести всеукраїнський референдум. А для цього необхідно встановити територіальну цілісність на всій території України. Тобто провести референдум з урахуванням думки Донеччини і жителів Криму. Міський суд Москви не змінив запобіжний захід 4 військовополоненим українським морякам. Володимира Терещенка, Сергія Попова, Богдана Головаша та Андрія Шевченка продовжують тримати під вартою. Про це повідомив керівник адвокатської групи із захисту військовополонених моряків Микола Полозов. Він додав, зранку військовополонених доправили до суду. Засідання відбулось у закритому режимі. В ході судебного засідання суд відмовився приобщити заявлені адвокатами копію резолюції парламентської асамблеї Совета Європи, де вказано требування обращення з захваченими моряками в соответствии с Женевскими конвенциями. В следующей неделе состоятся еще суды по рассмотрению апелляционных жалоб. Нагадаємо, українські військові катери «Бердянськ», «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики обстріляли торік, 25 листопада, біля Керченської протоки. Судно йшли з Одеси в Маріуполь.
У полон потрапили 24 українські моряки. Росія звинуватила їх у незаконному перетині держкордону. Україна вважає затриманих військовополоненими. Московський суд залишив моряків у СІЗО Лефортово до кінця квітня. Вони звинувачення відкидають. Сьогодні в будівлі обласної ради організатори фестивалю «Богатирів Муромець-фест» запросив представників ЗМІ на прес-конференцію. Яким буде фестиваль та звідки така назва, розповіли координаторка проєкту Юлія Корохтіна та президент Федерації стронгмену України Сергій Конюшок. Це щорічний фестиваль сили, звершень, пробудження сили в кожному з нас. Він буде щорічно проходити у Києві. Протягом року у Муромця, можна сказати, будуть такі гастролі по різним регіонам України. Нам дуже приємно, що перший виїзний Муромець-фест відбудеться саме в Миколаєві. Муромець-фест – це не просто фестиваль сили. Це фестиваль, концепція якого дуже глибока. Той, наприклад, який покоїться у Києво-Печерській лаврі, мощі якого там знаходиться, по ексгумації було доведено, що ця людина страждала на параліч ніжних кінцівок більше 30 років. Це значить, що людина абсолютно не мала ніякої змоги ходити. І Ілля Муромець-Закаско, він також не може ходити, він каліка. Муромець-фест покликаний запалити цю надію, цю силу в кожному з нас, з вас, з відвідувачів. Тому ми будемо раді зробити таке свято драйву, свято сили, свято запальних емоцій, встановити національні силові рекорди, зробити концерт з відомими зірками, смачну фудкорт-зону, дитячу зону, де кожні батьки там зможуть прийти, залишити своїх діточок, відпочити, буде багато змагань, лицарські турніри. Взагалі для історичного континууму України Ілля Муромець – це об'єднавчий образ, об'єднавчий персонаж, не тільки як для Київщини чи Києва. Це взагалі загальноукраїнський персонаж тих славетних часів Київської Русі, який, власне, і Муромець такий самий миколаївський, Ілля Муромець, так як і чернігівський, і київський, і львівський, і донецький в тому числі. І, до речі, концепція Муромця по регіонам полягає в тому, що ми піднімаємо регіональну історію також. Наприклад, в Миколаївщині вона розширюється, тобто у нас Муромець Фест, Миколаїв Едішн, поєднує концепцію з кимерійцями, з вашим диким садом. Ми плануємо встановити рекорд України, потягнувши 4 атлети, 8 вантажівок. Десь 65-66 тонн буде це вага автопоїзду, і 4 атлети в упорі сидячи за канати будуть тягнути ці вантажівки. І дуже важливо, це якраз кут нахилу доріжки, тому що це загальний майданчик для встановлення рекорду має містити десь 90 метрів. І ми зараз подивилися, що тільки одна локація відповідає цьому критерію. Це дуже добре, що вона є, тому що ми можемо багато що планувати, а потім не вийде. Тобто це буде локація перед міською радою. Там кут нахилу мінус 1 градус, тому, в принципі, це дозволяє нам мати сподівання, що спортсмени впораються з вагою, і, відповідно, це дає нам право говорити, що в разі успішного виконання Книги рекордів України зареєструє цей рекорд, тому що в них за правилами є в такій класифікації рекордів до 2 градусів нахил поверхні. Попередня дата проведення Муромець-фесту – 16 березня 2019 року. На Соборній площі від 11 години ранку і до вечора. Організатори говорять, напередодні відбудеться ще одна прес-конференція, де вони зазначать, чи буде змінена дата фестивалю. У Миколаївському будинку художника презентували виставку студентських робіт з декоративного житкового мистецтва. Представили 360 робіт. Гобелени, рушники, кераміка, одяг. Ці техніки були представлені на виставці студентських робіт. Олена Ятрушина – студентка Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Навчається на 3-му курсі. На виставці презентувала витинанку під назвою «Різдвяна зірка», на створення якої витратила 4 години. Я робила її напередодні Різдва. Це дуже кропітка робота і дуже цікава. Вона так відволікає від усього, що тебе оточує, ти ось тільки вирізаєш і забуваєш про все, що твориться
у світі. У мене було дуже хороший настрій, і я хотіла щось зробити таке, щоб поділитися своїм настроєм з оточуючими. Ірина Цай також навчається у Миколаївському коледжі культури і мистецтв. Свою роботу створила з домотканого полотна та ниток муліне. У цій роботі ми... Це була курсова робота нашої групи. І ми робили рушники-божники, які оздоблюють ікону, прикрашають її. І орнамент був використаний з бароко, козацького такого напряму. Лідія Іваницька – член Національного союзу художників України. Говорить, приємно вражена майстерністю робіт. Большое разнообразие, главное... Велике розмаїття. І головне надбання цієї виставки, що тут роботи представлені молодих. Дуже молодих, наших дорогих миколаївців. І ви подивіться, який потенціал. Одна робота краща за іншу. Що стосується технік, що стосується композицій, подачі і так далі. Я люблю дуже цей вид творчості. Мені здається, це найкраща. Прикраса інтер'єру – це речі, які зроблені безпосередньо руками, переважно жіночими, які несуть тепло, радість і затишок у дім. Організували виставку представники Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України. Один з членів спілки Дмитро Артим каже, декоративно-ужиткове мистецтво – важка робота. Декоративно-прикладне мистецтво, воно і вимагає великого талану, великого натхнення і серця і душі від кожного автора, які створюють для жителів міста, для області культурні твори мистецькі. Триватиме виставка до 2 березня. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаїві розпочався дводенний чемпіонат області з плавання. В спорткомплексі «Водолій» змагається понад 120 спортсменів у всіх стилях плавання. Діти, юніори, молодь – вони змагаються за право представляти Миколаївщину на чемпіонатах України. Ці зимові змагання щорічні. Беруть участь команди міста Миколаєва, Вознесенська, Южноукраїнська, з міста Миколаєва – 3 дитячі спортивні школи. Ну, як завжди, вільний стиль, спина, батерфляй, брас – це такі види стилі плавання, але дистанції 50 метрів, 100, 200, 400, 800 метрів – вільний стиль. Такі от дистанції наші діти будуть плавати на цих змаганнях. Суддівська бригада слідкує за правильністю виконання стилів. Крім фіксації часу, судді дивляться за технікою плавання. Окрім фіксації часу, судді дивляться за технікою плавання. Порушення техніки є причиною дискваліфікації спортсмена. Тому ми суворо за цим стежимо. За правильністю плавання, за правильністю виконання поворотів. Тобто це досить серйозний вид спорту. Івченко Богдан, 31-40. Барсков Савелій, 30-93. Вік та досвід у спортсменів різний. Я займаюся майже рік. Складно не було складно, тому що я себе вже налаштував з старту. І проплив, я думаю, добре. Серед учасників є й дівчата. Мені сьогодні було не дуже важко. Я вважаю, що потрібно такі змагання влаштовувати, щоб діти змогли показати результати краще, ніж в них були. 12-річний Максим Власенко займається плаванням 6 років. Сьогодні ставить перед собою мету – потрапити на всеукраїнські змагання. Хочу прославитись на всю країну, щоб мої батьки пишалися мною. Підтримати сина прийшла мати Максима. Я все время очень волнуюсь, у меня постоянно трясутся руки. Я постійно дуже хвилююсь, у мене постійно тремтять руки. Скільки років вже ходимо. Тобто це дуже хвилююче, я хвилююся сама. І радію, коли результати поліпшуються. Йому подобається ось захват і позитивні емоції тільки.
Переможців цього чемпіонату розділять на три групи, які в подальшому представлятимуть Миколаївську область на чемпіонатах України. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники з інформаційно-просвітницьким заходом відвідали дошкільний навчальний заклад номер 47 «Барвінок». Розповіли дітям про правила безпеки взимку. Про правила безпеки взимку рятувальник розповідав через гру. В ігровій формі рятувальниця нагадала, як пересуватися під час ожеведиці. Діти збирали сніжки. Садочок завітали рятувальники з інформаційно-просвітницькою програмою про небезпеку взимку. Розповідали про небезпеку бурульок, тонкий лід. Дітям дуже сподобалось, вони з задоволенням брали участь у іграх. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!